частини з громадськими організаціями, з волонтерським рухом. Ми постійно співпрацюємо у наданні допомоги нашій військовій частині. І цього разу також була здійснена допомога волонтерською групою Сила бійців АТО України на чолі з Зиновієм Омеляновичем Гладчуком. Наступним чином, італійці закупили за свій кошт реанімобіль, передали його у волонтерську групу, а вже тоді волонтери подарували в урочистій обстановці нам, військовослужбовцям, ось цей автомобіль, який ми бачимо. Слід відзначити, що це не просто карета швидкої допомоги, що це є справжній реанімобіль, прохідний, на базі Volkswagen 4x4. В ньому обладнано кисневе обладнання, що дозволяє надавати невідкладну медичну допомогу важкохворим, пораненим і таким чином можливо дарувати не одному бійцю життя. Знаємо, що цей автомобіль одразу буде направлений в зону АТО для виконання функціональних обов'язків медичним персоналом. Сподіваємося, що це значно полегшить їхню службу,